Ми релігійна громада Свято-Різдво-Богородичної парафії, села Новомощениця. Звертаємось до вас, пане президенте Володимире Олександровичу, з таким проханням, можна сказати, з просьбою такою і мольбою захистити нас, мою сім'ю, нашу громаду від цього свавілля, яке робиться в нашому селі. Ось вже на протязі 3 місяців нам не дають спокійно жити в цьому селі. Постійно йдуть погрози, і постійно поліція чергує і приїжджає на виклики, які хочуть нас виселити з цього будинку. Будинок належить громаді Української Православної Церкви, на що є відповідні документи право власності. Ми з сім'єю тут прописані 23 роки, проживаємо. Ось. І тому, мабуть, маємо якусь частинку в цьому місті. І як дійсно тепер фізично виселити не змогли ці представники ПЦУ, тепер стараються зламати нас морально. Скільки ми не звертаємося в поліцію, скільки ми пишемо заяв, але все якось залишається в односторонньому якомусь розгляді. Нас просто як то не існує. Наших людей принижують представники ПЦУ постійно, обзивають москалями, пишуть всякі гадості, пишуть все те, що якесь те, щоб зламати цих людей, щоб вони тільки не йшли сюди. Ось. І тому просимо, щоб якось звернути увагу на цю ситуацію, що склалась в нашому селі, тому що далі вже немає сил терпіти, немає уже. Я переживаю за свою сім'ю, переживаю за їхнє здоров'я, тому що вже останнім часом пішли погрози моєму здоров'ю, моєму життю і моїй сім'ї. Ось. І я також переживаю за свою сім'ю, тому що найбільше за них переживаю. Переживаю за свою громаду, тому що я бачу, що вони старенькі люди. Коли я вчора побачив, як вони в такому п'яному угарі, прямо в очі, з кулаками на ти, жіночок 70 років, обзивали такими останніми словами, якими тільки можна. Ось. І від цього відчували якесь задоволення. Настільки це було боляче дивитися, ось коли молоді люди так стареньких жіночок за те, що вони не хочуть йти до їх до храму. Ось. А село жило мирним собі життям. Ми ще Різдво святкували у храмі всі разом. І завдяки все ж таки ось цим депутатам, головою адміністрації, буквально вже через місяць після Різдва зробився такий заколот, збунтували людей. І спочатку вони мене запрошували, що ви залишайтеся тут у храмі, служіть, навіть збирали підписи. Всі люди підписали, щоб я, все село підписали, що я тут залишався в селі, але з умовою, що я перехожу в ПЦУ. Ось. Я їм зразу відповів, що я своєї віри не зраджу, тому що я давав клятву священника перед Богом бути вірним своїй Українській Православній Церкві. Тоді ще був блаженніший митрополит Володимир, тепер митрополит Онуфрій. Завжди бути вірним. І тому, хто давав клятву, він знає, що це є порушення, що це є зрада тої віри, якої ти, тої церкви, якій ти давав клятву. І я цього зробити не можу. Вони кажуть, ви зрадили нас, бо нас більше. Ви зрадили людей. Я не зрадив людей. Люди залишилися ті, які ходили, були кожну недільку. Оці лиця, які є, я їх бачив кожну недільку, кожне свято. Так що в нас нічого не змінилось. У нас змінились тільки стіни, де ми відправляємо богослужіння. А всі ці люди є зі мною. Ось. А ті, хто в церкву ходив або раз у рік, а ті, що зробили в нас оцей переворот, я їх взагалі ніколи не бачив. Навіть на Пасху. Ось. Тому ці, я не зрадив своєї громади парафіальної. Вони всі зі мною. І нема мене в чому упрекати, що я... Ось тому просимо вас якимось чином, яким тільки можливо, виправити. Ми нічого не хочемо, щоб нас тільки залишили в спокої. Дайте нам спокійно служити у храмі. Якщо я не маю права тут жити, в цьому будинку, я не б'юсь за цей будинок. Я розумію, що це будинок громади. Але куди туди людям тим діватися, якщо вже дійсно я тут уступлюся і десь поїду, чи от.
Тому заради цих людей я мушу терпіти ось ці образи, погрози. Хоч уже і здоров'я також часом не витримує. Ось тому ще раз просимо вас, молимо, захистіть нашу, мою сім'ю і нашу громаду. Шановний президент та міністр внутрішніх справ, ми, жителі села Нова Мощениця, прихожани Різдвяно-Богородицького храму Української Православної Церкви, звертаємося до вас з проханням захистити наші інтереси і право на віросповідання. 2 березня певна група наших односельців на чолі голови районної державної адміністрації Кондратчука та депутата районної державної адміністрації Марчук організували захват нашого храму без пред'явлення на це законних документів. Просто якась зграйка людей насильно захопили храм. І ще хочу раз наголосити для тих людей, які, до речі, мені навіть в очі кажуть, що батюшок з храму не викидали. Викидали. І подавали заяви у міліцію, відео, на якому показано, як викидали із церкви батюшок, молодих дівчат, оцих бабочок з козульками, да, їх викидали. І викидали насильно. І насильно вигнали з храму і батюшка, і матушку. Відтоді ми молимося у будинку, де проживає наш священик із сім'єю. З тих пір представники ПЦУ кожний тиждень приходять з погрозами до будинку нашого нового храму. Просимо, просто просимо зупинити це насильство. Якось, ну, має хтось, ну, вплинути на цю ситуацію, має хтось нас захистити, має, ну, це якось має відбуватися, тому що, ну, давайте не будемо доходити до того, що ми почнемо один одного вбивати. Тому що коли вже будуть, якби, як кажуть, вас наб'ють, ви приходьте, або вас б'ють, ви теж приходьте. Щоб вже просто до такого не дійшло, ну, ви ж самі бачите обстановку. Просто ми просимо вас захисту. Просимо захисту. Все.